Вона береться за віск та писачок не лише перед Великодним. Зі шкаралупи із курячих та гусячих яєць жінка створює прикраси. Матеріал оригінальний, який більше ніде такою фактурою не повторюється, от для мене саме це яйце. І тому, так як я вмію з ним працювати, мені дуже це подобається. Свої вироби виготовляє у різних техніках. Розписує воском, вирізблює і навіть видряпає візерунки на шкаралупі. Мені до вподоби більше дряпанка, тому що для мене це нове. Катерина Подніжна каже, це мистецтво привабило її оригінальністю. Переважно це все йдуть такі спонтанні уявні елементи, які мені в той момент появляються, я собі малюю. І вже результат дивує вже в кінці. Часто у її прикрасах можна побачити етнічні мотиви. Я буду фарбувати коричневим барвником, тому що я малюю кулон, який буде в такому трипільському стилі. Катерина вважає себе не стільки писанкаркою, скільки художницею. Свою майстерність вдосконалила настільки, що змогла зобразити на яйцях архітектурні пам'ятки Кременця. Я художник, і в мене папір – це яйце, яєчна шкаралупа. І тому на яйці я малюю те, що бачу. Мисткиня використовує спеціальні фарби, які не втрачають кольору з часом. Намальовані вироби покриває епоксидною смолою, яка сохне впродовж 2 днів. Не все в мене зразу вийшло, тому що праця з епоксидною смолою для мене була новою. З цієї ж смоли та дерева виготовляє окремі прикраси. У кожної своя особлива історія, яку можна бачити по-різному. Замки, дерева, зиму, якісь, можливо, якісь краєвиди гірські, захід сонця. Вони можуть бути просто таким кусочком чогось такого незвичного і прекрасного. Результат не завжди передбачуваний, каже майстриня. Саме ці переходи в епоксидній смолі кольорові і пізніше вже, коли я її шліфую ручним способом, вибираю для неї, чи це буде круг, чи це буде квадратик. Це мене захоплює.